дискусії, якої ми хочемо Україні. Це загальноукраїнська дискусія, яку започаткував політик, дипломат Роман Безсмертний. Вона вже відбулася у 8 містах України, сьогодні Полтава. Коротко про нашу зустріч. Роман Безсмертний переконаний, що саме відповідь на питання, якої ми хочемо України, здатна консолідувати державу навколо основної цінності – людини. Сьогодні Роман Безсмертний говоритиме вас і говоритиме сам і слухатиме вас. Це зустріч, дискусія, тому після короткої вступної промови кожен може задавати питання і висловлювати свої думки. Декілька технічних моментів. Прохання перевести свої телефони в беззвучний режим. Коли у вас з'являться запитання або репліка, будь ласка, піднімайте руку. Модератором цієї дискусії буде Роман Безсмертний, він надаватиме слово, асистенти надаватимуть мікрофон і прохання представлятися. Також можна задавати запитання через записки, я сидітиму тут в першому ряді, можете мені давати, а я вже передаватиму Роману Петровичу. Працюємо до 14-ї години і я запрошую до слова Романа Безсмертного. Доброго дня, вельмишановні пані та панове. Я дуже радий вас бачити на цій розмові. Ще більш радий бути в цьому залі, тому що цей зал він зачарований. Просто зачарований. Він спонукає до хорошої, продуктивної розмови. Можу вам сказати, що перед полтавчанами я маю один гріх. Я не такий часто гість в Полтаві. А хотів би набагато частіше тут бути, частіше з вами говорити, як і спілкуватися не тільки з вами, а й з іншими громадянами. Але дуже радий тим, хто прийшов, і дякую тим, хто прийшов на нашу розмову. А чому ми, власне, поставили перед собою таке завдання? Бо це не питання. Там нема знаку питання в кінці. Це свого роду основа для того, щоб ми поспілкувалися. А чому це вкрай необхідно? Бо що б ми не робили, які б кроки ми не здійснювали, ну, очевидно, що ми повинні задатися питанням, а хочемо то ми чого? Чого ми хочемо? Що ми перед собою малюємо? І що ми замовляємо? Очевидно, що у вас, в мене є відповідь своя на це питання. А у нас є спільне бачення. Бо з бачення кожного із нас треба скласти наше розуміння, чого ми всі хочемо. І що в цьому хочемо співпадає, а що хочемо приводить до того, що ми починаємо конфліктувати. Спочатку дискутувати, потім конфліктувати і багато чого іншого. Я дозволю собі висловити декілька думок і просив би вас не тільки задавати питання, а й поділитися своїми думками. Ви вже почули від Уляни про те, що це не перша зустріч. В містах, в яких ми побували, в регіонах, ми також проводили цю розмову і ми спільно формували бачення, так чого ми хочемо. Кожна із таких зустрічей принесла свої нюанси, свої особливості. Особливе із них, що як емоційно вражає, я ніколи не думав, що портовими можуть бути не тільки міста, які знаходяться на березі моря чи ріки. Виявилося, що портовими є і міста, які знаходяться на суші. Я думаю, що ви розумієте, в сенсі, якому я кажу, портове місто. Так от, коротко поділюсь своїми думками з приводу того, мікрофон утікає. Яка ситуація зараз, який діагноз і що з моєї точки зору треба робити? Очевидно, що на даний момент відбувається те явище, яке називається розрив між державою і суспільством. І яке б ми питання не взяли, воно має в собі ці прояви.
Що означає цей розрив? Ось давайте візьмемо питання, яке найбільше болить не тільки полтавчанам, а всім українцям, бо це проблема номер один. Її визнають усі першою бідою, першою трагедією, і всі вимагають її вирішення. Це тема війни. Подивіться, як розвивалася ситуація. Люди зреагували, держава бігла за людьми. Подивіться сьогодні, що відбувається. Для людей це війна, для держави закон про правовий режим воєнного стану не введений, в дію закон про оборону не введений. Тобто суспільство воює, держава, ну давайте скажемо, торгує. Ну, грубо так, грубо. Одні воюють, другі торгують. Давайте подивимося на тему безпеки, бо це друга проблема, якою стривожені люди, які вимагають її вирішення. Бо безпека – це ж не тільки війна, це безпека кожен день, безпека вдома, на робочому місці, на вулиці, на праці і так далі. Оце якщо, умовно кажучи, міністр внутрішніх справ не прийшов на засідання уряду, його відсутність там не помітять. Подивіться, 4 роки, скільки рішень з питань безпеки розглядав уряд? Жодного. Тобто виходить так, що та інституція, яка б мала займатися і опікуватися питаннями уряду, вона не працює. А президент цим займається? Ні, не займається. Хто займається? Поліція. А ж питання безпеки – це тільки питання поліції. Це не питання органів місцевого самоврядування, це не питання уряду. Зверніть увагу, тобто люди про це тривожаться, але відповіді системи держави це немає. Є один нюанс, який викликає колосальну небезпеку. Зараз війна допомогла отримати майже 6 мільйонів стволів в руки цивільного населення. Це нарізна зброя. Із них 1 200 000 – це мисливська, а решта. А як вона повернеться? В яку сторону? Ми розуміємо це? Тоді питання, так чому не організована територіальна оборона? Чим більше ви задаєтеся питаннями безпеки, тим більше ви даєте відповідь, що це стає проблемою власне людини, але це не є проблемою держави. Тому очевидно, що питання прийняття закону про зброю, закону про територіальну оборону, організація територіальної оборони, реєстрація зброї, періодичні навчання і так далі, вони просяться сьогодні. В іншому випадку невідомо, в яку сторону ці стволи будуть повертатися. Наступне. Третя проблема, якою стривожено населення, громадяни України – це корупція. Давайте подивимося, а як ми її лікуємо. Створені декілька органів. НАБУ, НЗК, антикорупційний суд, ДБР. Добре. Значить, в Конституції є Генеральна прокуратура, в якої забрали ці повноваження. Прийняли рішення про створення цілого ряду структур, в які до сьогоднішнього часу знаходяться в зачаточному стані. Вони ще не працюють. Тобто ці вже не працюють, а ці ще не працюють. А що ж тоді працює? Те вже, а це ще. Ну, здавалось би, там, хай попрацює антимонопольний комітет. Бо корупція береться звідки? З монополізації, з олігархізації. У антимонопольного комітету 10 господарів. Не встигає він зробити крок, як йому з усіх кабінетів ні сміч. Далі. Фонд держмайна. За 27 років був тільки один випадок, коли було перевірено, проревізовано виконання зобов'язань по інвестиційній угоді під час приватизації. Це Криворіжсталь. Все інше ніхто не перевіряв. То
виникає питання, а як же тоді запобігти такому нещастю, як корупція? Добре. Кажуть, децентралізація влади, децентралізація бюджетних ресурсів допоможе боротися з корупцією. Скажіть, будь ласка, а створення медичного фонду 180 мільярдів гривень – це децентралізація коштів? Чи це концентрація коштів? Ось вам заява, а ось вам дії. Що в цьому плані необхідно робити? Ну, якщо вже створили якісь органи, то їм треба дати повноваження і права, і в кінці кінців включити їх в конституційні повноваження. Якщо ви вже бачите, що Генеральна прокуратура не справляється, то тоді питання, так, зробіть її частиною чи Міністерства юстиції, чи судів. Бо що ж ми робимо? Якби те, що є в Конституції, не працює, а те, що немає, ми від нього вимагаємо. Не дивуйтеся дискусії між Холодницьким і Ситником. А що їм робити? Вони мусять один одного, вибачте, мочити, бо у них іншої роботи немає. Далі. Стан економіки. Бізнесу. Ми без кінця 27 років кажемо про те, що уряд, система влади паразитує на бізнесі. Ну, зрозуміло, обороною не займаємося, безпекою не займаємося, чим компенсуємо вільний час? Тим, що сидимо на плечах у бізнесу. Ну, треба чимось компенсувати час. Бо безпекою не займаємося, обороною не займаємося. Це ж не повноваження уряду. Як тільки починають рухатися, виникає дискусія між двома урядами, бо один на Банкові, другий на Грушевську. Бізнес волає, він робить якісь кроки. Добре, зустрілися з бізнесом. За 5 років декілька зустрічей. Як реалізовані домовленості? Абсолютно ніяк. В результаті почали говорити про введення податку на вивезений капітал. Виведений капітал. Ну, хрін від редьки не солодший. В результаті він приведе до того, що ще погіршиться інвестиційний клімат. Маючи експортно залежну економіку, інвестиційно залежну економіку, ввівши капітал на податок на вивезений капітал, і так обрушаться інвестиції, які критично не вистачають сьогодні. Виникає питання, так якщо ми хочемо інвестицій, то що ми робимо тоді? Очевидно, що в цій ситуації є тільки один спосіб. Запитати у бізнеса, що вам потрібно, і зробити те, що потрібно, а не займатися самообманом. Очевидно, що це є основа для розв'язання соціальних питань. Ми кажемо, ціни ростуть на газ, як джерело. Добре? Раз піднялися, другий раз піднялися, третій раз піднялися. Ну, невже не зрозуміло, що на сьогоднішній день використовувати цей ресурс для комунальних послуг – це тільки бігти за цінами. Сума затрат на купівлю газу на рік дорівнює суми затрат на те, щоб поміняти в бюджетних установах систему забезпечення теплом і гарячою водою від такого джерела, як газ, на теплові насоси. Чого це не робиться? Це можна за рік зробити. Відповідь вже на поверхні лежить. Бо ця ціна і є різницею, на якій заробляють, ну якщо не через схеми, то через преміальні. Бо героїчна боротьба по підняттю ціни закінчується героїчною боротьбою в судах і потім преміями. Що ми переживаємо і бачимо зараз перед собою. Що робити в цій ситуації? Коли ми бачимо явно, що людина займається самовиживанням, а інститути держави працюють самі для себе, вони замкнулися в собі. Ну, очевидно, що рецептура є тільки одна. Необхідно йти на глибоке перезаснування держави. Треба міняти інституційну модель. Що означає міняти інституційну модель? В усіх містах, в яких ми були, обговорювали, я чув фразу «Київ нас не чує». А як він може почути? Подивіться на систему організації влади. Де ті канали,
по яких можна доносити цей сигнал? Що в нас є представництво регіонів в парламенті? Немає. Що в нас є представництво регіонів у владі? Є. Тільки воно спочатку було Дніпропетровське, потім Донецьке, тепер Вінницьке. Так у нас же не один регіон, у нас 27 їх. Ну що вам розказати, як у цьому році розподілили дотації між регіонами? Ну подивіться по бюджету. Тобто все це свідчить про дуже глибокі інституційні речі. І тут без іншого парламентаризму, який враховував би інтерес регіонів, не обійтись. Тема виконавчої влади. Дивіться, 2/3 потреб людини знаходиться на рівні первинної організації. Місто, населений пункт і так далі. 2/3 повноважень для їх вирішення знаходиться в центрі. Ви будете скільки завгодно ходити у мерію, а вам будуть показувати відповідь там. Там відповідь. Тому очевидно, що модель взаємостосунків центральної виконавчої влади і місцевого самоврядування треба кардинально міняти. Щось пробували робити, щось робиться. Але я сприймаю це як просто експеримент в тому, що робиться. Не більше, не менше. Це експеримент, це спроби проблему вирішити, але це не вирішення питання. Те ж саме стосується судів. Те ж саме стосується війни. Дивіться. Чому стріляють? Є чим стріляти і є з чого стріляти. Невже фраза про те, що боєприпаси і зброя береться в супермаркеті, на 5-му році війни не зрозуміло, де береться зброя і боєприпаси? Вона поставляється з Росії. З ким треба говорити про це? З Кремлем. Далі. Де знаходяться найбільше всі військовополонені, незаконно утримувані і так далі? В Луганську? В Донецьку? Вони знаходяться в Росії. З ким треба про це говорити? З Кремлем. Я не проти того, щоб сиділи, говорили в Мінську, але треба зрозуміти адресат. Хто вирішує ці питання? Зрозуміло, що вести розмову можна тільки тоді, коли в тебе за спиною сильна армія. Без цього ти не зможеш говорити. Добре, давайте торкнемося цього питання. Війна – це жах, війна – це кошмар, війна – це небезпека. Але війна – це шанс відродити військово-промисловий комплекс, як мінімум. Як мінімум. Тоді поясніть мені, на 5-му році війни ми не маємо патронного заводу. Близько 11 видів сучасної зброї було продемонстровано. Хоч один вид поставлений на серійний випуск? Ні. Я знову вчора по дорозі прочитав, що загинуло троє бійців під час експериментальних пострілів з міномета. Це той же міномет, з якого 3 місяці назад, коли стріляли, загинуло 5. Це той же міномет. Скільки ще треба експериментувати для того, щоб зрозуміло, що не те. Тому очевидно, що нам треба глибинно міняти систему організації держави. Очевидно, що треба думати про дорогу. Очевидно, що війна сама собою не припиниться. Це означає, що ці кроки доведеться робити в умовах війни. Тому для цього треба приймати спеціальний документ, визначати певний перехідний період, рік, півтора. Це на себе має взяти новообраний парламент, новообраний президент, але цією дорогою треба йти. У нас на сьогоднішній день вибір дуже простий. Або ми йдемо на ці серйозні глибинні зміни, або ми йдемо прямим шляхом до чергової революції, до чергового протесту людей. На Майдані ще десь це вже не має значення. Ситуація загострюється, вона погіршується. І тому ми знаходимося в цій вилці. Я завершую свій виступ. Прошу поділитися своїми думками, задати питання. Дякую вам. Будь ласка.
кого є бажання? Мікрофон віднесіть. Прохання ще таке. Ви можете висловлювати свої думки, не лише задавати питання. Доброго дня, Романе Петровичу. Я бажаю вам пройти цей нелегкий шлях і втілити ваші мрії, справи, щоб вони добігли логічного завершення. Я хотів би спитати ваше перше враження від Полтави. Ви сказали, що ви нам заборгували, тому я хотів би відчути таку щиру відповідь. Ви знаєте, якщо дивишся на людину, щось перше кидається тобі в очі. Там якийсь, може, там, колір волосся, чи там очей, чи ще щось. Що вам таке іменно запало в душу, коли ви приїхали з візитом до нашого, ми називаємо його духовною столицею, до нашого міста. Ми би хотіли почути щиру, яка б могла б нас надихнути. Дякую. Дякую. Ну, перше враження, от я дуже люблю от такі стару забудову, зовсім стару, там починаючи з кінця 19-го, початку 20-го століття. І я вже сьогодні, ми так йшли поруч, і я кажу, я все зробив для того, щоб ці речі зберегти, щоб вони не розвалювалися. Тому що для мене от будь-яке, по-перше, я за освітою історик. Для мене от такі речі архітектурні, це якби право нас іти в майбутнє. Якщо ми це збережемо, це ми маємо право іти в майбутнє. Це перше враження, і це оці всі будинки, там двоповерхові, такі невисокі, вони справляють враження такого домашнього затишку. Для мене цей світ, оцей світ історії, традиції, він дуже важливий. Це перше. Друге, в зв'язку з тим, що давно був у Полтаві, мені сподобалися візуальні зміни, там деяка нова забудова там, і так далі. Я до цього відношусь. Це означає, що місто десь рухається. Страшенно не сподобались дороги. Це якесь прокляття, чесно кажучи. Тобто я бачу, що тут якась є проблема. Як ви розумієте, я почитав все те, що робиться в міській раді, ситуація з мером там, і так далі. Але як людина, яка все життя займається місцевим самоврядуванням, я поки не докопаюся до суті, не розберуся, що до чого, я ніколи не робив висновків. Я належу до тих, хто прийшов в українську політику з минулим поколінням. З тим старим поколінням. Я ще добре пам'ятаю вашого покійного мера, що робилося, як робилося, чому це робилося, виходячи з яких речей. От я пам'ятаю деякі об'єкти, які тоді відкривалися, які сьогодні вже поржавіли, там і розвалюються, починають розвалюватися і таке інше. Тому, з одного боку, кращого залу, ніж оцей, от це 9-та зустріч, не було. Були різні зали. Мені дуже приємно виступати в цьому залі. Далі. Такого затишку і спокою, як тут у Полтаві, я ніде не бачу. Я вже сьогодні зустрівся з студентами. Приємна аудиторія, активні діти, ще активніші викладачі. З одного боку. А з іншого боку, я вам кажу, дороги – це просто якесь лихо. Я не знаю ситуацію, яка пов'язана з деталями там радою, виконкому. Може, ви мені щось підкажете? Що сталося? Чому відправили відставку міського голови і таке інше? То вже ваші внутрішні речі, в яких би хотілося розібратися. Оце буквально перші відчуття, які я виніс із вчорашнього пізного приїзду, тому що я приїхав, вже було темно. Сьогодні тільки встиг проїхатись, побачити. Розумієте, для мене так само Полтава – це Котляревський, це, я розумію це. Я сьогодні пробіг мимо музею, хотілося просто зайти, подивитися спокійно. Тому що, крім того, що я можу цитувати там Енеїду, побувати в таких місцях – це дуже важливо, відчути це. Хоча побувати в чергове і подивитися так. Це правда, що там розсипаються воно, чи щось роблять із тим, розумієте? Тобто це мої враження. Дякую вам. Будь ласка, ще.
Доброго дня, Роман Петрович, я представляю Миколаївський район. Ваші виступи насичені тими проблемами, які болючі нашій державі, всім нашим громадянам. Але є ще одна проблема, я думаю, вона також актуальна, це питання землі. Так як ми представляємо аграрний сектор, говорить район. І в чому воно викликає питання? Закон про оренду землі дає право орендарів вільно розпоряджатися земельною ділянкою, не дивлячись на те, що власником є громадянин України. І от коли люди, починаючи з того, що не можуть отримати належну орендну плату, не обробляються процедурні ділянки, безліч питань, орендарі говорять про те, що, вибачте, є закон, ви договір підписали до побачення. Розірвати такий договір – це в 90% неможливо. То чи не назріло зараз питання законодавчо, звичайно, вирішити на такому рівні, що хоча б з половини терміну на укладений договір, власник земельної ділянки має право її повернути назад для чи укладення, чи самому обробляти, враховуючи, що те, як зараз ціни ростуть на енергоносії, на паливо, на ядохімікати і на підшлі, на все. А орендна плата, вибачте, заходиться до якихось 3-4% від вартості пального. Це просто смішно. Дякую, Роман Петрович. Ми, звичайно, будемо підтримувати вас, ваші ідеї, втілювати їх, налаштовувати інших. Думаю, що все в нас вийде. Мабуть, це питання, про яке буду говорити довго, бо я пам'ятаю, коли орендна плата була 1,2%. Зараз, якщо правда те, що я чую, то орендна плата в більшості угод, не дивлячись на те, що зазначено 3-4%, є 7-8 і більше. А деякі навіть більше піднімають, дивлячись на умови власника. Це правда, так? Ну, тобто це означає, що я орієнтуюся в ситуації. Друге, моїм глибоким переконанням, до того, поки в Україні не буде організовано цивілізований обіг землі, в цьому питанні порядку не буде. Не буде. Почуйте мене, цивілізований обіг. Бо обіг – це не тільки купівля-продаж. Це оренда, це дарування, це інші, емфітевзис, це маса-маса речей, які пов'язані з стосунками власника і того, хто його обробляє. Скажу вам просту річ. Відношення до землі має бути таке, як відношення до бідної людини. Якщо їй не стає краще, у неї не зростає врожайність, такий господар не має права користуватися землею. Ви розумієте, про що я сказав? Бо земля нам дана Богом. І ми повинні розуміти, якщо ми виснажуємо землю, то наступним поколінням їсти буде нічого. Це перше. Друге. Тепер дивіться. Мені часто починають розказувати, там, що великі землевласники вкладають великі гроші. Ви візьміть аналіз, якщо отак, одне село, один орендар, капут, це капут село. Там нема конкуренції, там прийшов допоможи, іди звідси. Як тільки є конкуренція, вже один зробив дитячий садок, другий щось на тому, одному допоміг, третьому. Тобто там діють закони, які стосуються ринку. Ситуація точно така в районі. У нас в Україні середній об'єм орної землі в районі 42 тисячі гектарів. Уявіть собі, якщо це один землевласник, це капут району. Тобто там все убита інфраструктура, убиті дороги, там нічого не буде. Ще гірше, якщо це в області. Сьогодні в Україні 5 орендарів, які мають в оренді об'єми більше, ніж 300 тисяч гектарів. Ви розумієте, що це таке? Що це за масиви? Тому очевидно, що нам треба запровадження цивілізованого обігу. Що для цього треба зробити? Перше. Довершити прийняття законодавчих актів. Двох не вистачає. Нема закону про обіг і немає закону про земельний банк, іпотечний, що завгодно. Але врегулюйте цю частину, бо
в тих, хто орендує, в тих, хто обробляє, починаючи від фермера, закінчуючи латифундиста, у них немає джерела. Якщо латифундист виходить на зовнішній ринок запозичень, будуючи піраміду і під піраміду ще гроші залучає, то фермер туди не вийде. Він не вийде. Але що таке піраміда у латифундиста? Це піраміда обману. Це просто обман. Коли зовнішні гроші заводяться ніби під майбутній урожай. Насправді йде експлуатація так званих 300-400 і більше гектарів землі, нібито умовною, знаходячою, яка знаходиться в обробітку. Якщо ви зайдете всередину туди і подивитесь, то все це робиться тільки заради того, щоб потім на поверненні ПДВ отримати свої гроші. Якщо ми торкнемося невеликого фермера, він 2 роки як повністю перейшов на готівку. В нього іншого способу якось витримувати стосунки і вести господарство просто немає. Вернути ПДВ він не може, тому що він не знаходиться в експортних умовах. І тому він що робить? Він переходить на готівку. Тому для мене очевидно, що запровадження обігу земель потребує завершення прийняття законодавства. Наступне. Очевидно, що в питаннях механізму ринку повинні працювати фахівці. Коли прийнято було у 2003 році земельний кодекс, було передбачено навіть введення спеціальностей в вузах. Пройшло 15 років. Ні один вуз в Україні не готує спеціалістів, які потрібні для цього. Ні один. А тепер давайте подивимося. До цього часу не заповнено кадастр. Тобто він діє лише частково. Далі. Виділення в натурі відбулося ледь більше трошки 30%. Ледь більше 30%. Ви розумієте, чому це відбувається? Тому що на біса йому виділення в натурі, як він володіє сотнями тисяч. Йому треба зберегти ці масиви і не допускати туди власника. Ось чому йде така війна. Тому завершити цей процес вкрай необхідно. До речі, маючи сьогодні супутникові технології, ну це ж елементарно зробити. Ну що ж ми дурака валяємо, розказуємо, що треба ходити і сажнем по городах міряти. Це робиться елементарно. Наступне. Це випустив з голови. Так, про закон сказав, про підготовку кадрів сказав. А що не сказав? Хвилинку. Чекай. Ні, ну, я власне навколо цього кручуся, і я чогось дуже важливого не сказав. Я тримав у голові і випустив. Таким чином, для мене очевидно, я якщо згадаю, я тоді перейду до цього. Для мене очевидно, що тільки цивілізований обіг землі, він дозволяє дати відповідь на... і ще одне, ключове. Я в принципі не вірю в здатність держави організувати цей процес. Принципово не вірю. От я бачу, що робилося в питаннях приватизації, я розумію, як тільки оце ще віддається державі, буде така ж сама халява. Що треба зробити? Треба, щоб в кожному районі, в кожній області цим питанням займалися об'єднання фермерів. Від них буде залежати, кому і на яких умовах буде земля продаватися, купуватися, передаватися в оренду. Умовно кажучи, якщо воно не клепки не розуміє, то давати йому в руки землю категорично. Умовно кажучи, цим об'єднанням, законом має держава делегувати право контролювати, починаючи від процесу купівлі-продажу, укладання угод оренди, закінчуючи дотриманням технологічної карти. Не вніс учасно, до побачення. Узяв кредит на посів, а купуєш теля, до побачення і так далі. Тобто має бути чіткий порядок в питаннях користування обробітку і процедури обігу земель. Тоді я вірю в те, що воно щось буде робитися. Я в свій час очолював корпорацію «Укрвінпро». Я знаю, що таке, коли самі виробники контролюють себе.
Для них неприйнятна є тема контрабанди. Вони розуміють, що це падіння ринку, це падіння ціни. Вони знають, хто має повний цикл виробництва, якісний цикл виробництва, і тому вони кажуть, ти можеш працювати. А всі оці розмови про те, що в Києві хтось це вирішить, вони закінчаться точно так, як оця комісія по енергорегулюванню і тарифах. Ну як вона може знати собі вартість енергозатрат від Луганська до Львова? Ви розумієте, що їм підсовують, що попало? Там структуру собівартості показали, підсунули. Вони що, перевіряють, що в цій структурі собівартості вкладено і так далі? Ні. Тому очевидно, що тема управління цим процесом, об'єднання фермерів, орендарів і так далі, я не знаю, як це товариство буде названо. Але не може це робитися без тих людей, які працюють, які знають, які мають відповідну освіту, підготовку, які віками від батька, сина займалися цими речами. Тоді я вірю в те, що може бути і капіталізація, тому що це можливість залучити ресурс, і якісна рекультивація земель, і я вже не кажу про те, що урожай і таке інше. Я не розумію цю сумасшедшу ідею експортувати 100 мільйонів тонн збіжжя. От яка ситуація зараз? Рівень розораності ґрунтів в Україні складає 72%. Середній показник по Європі – 40%. Ви розумієте, що ми забігли вже за пропорції? Так це 72% того, що контролюється. По показниках минулого року середній показник незаведених в реєстр земель, які піддаються обробітку, 27-25%. Це те, що знаходиться поза реєстром, що обробляється. Це розорані луки, болота там, і так далі, і так далі. А це все екологічний баланс. Це наші умови життя, це наші діти. Тому питання не просто важливе. Воно вже сьогодні не тільки в царині агротехнологій, обігу земель, воно вже носить характер екологічної небезпеки для України. Бо за цим іде лісові насадження, масиви, рекреаційні масиви, наявність водних ресурсів, водозахисних і так далі. Ну, вибачте, я трошки затягнув, але я навмисно це роблю, тому що я розумію, що я знаходжусь на Полтавщині, де питання землі, ну воно ключове насправді в нинішній ситуації. Дякую. Дві записки. Що від перезаснування держави виграє конкретний громадянин? Що це змінить в житті людей? Що в мене з'явиться такого, чого немає зараз? Ви розумієте, що вас зараз нема для держави? Ви не існуєте. Ви не існуєте як цінність. Вас нема. Бо інститути держави, які мають на вас працювати, вони працюють всередині самі на себе. Ну ви розумієте, що модно бути митником, податківцем і так далі. Модно бути. Це в нас. А там модно бути викладачем, учителем, вченим. Ви розумієте, що цінності різні? Лікарем. Тобто ми живемо в суспільстві, якому в державі, якому людина і суспільство, в принципі, не потрібні. Ну дивіться, почалась війна, люди кинулися захищати батьківщину. Ну, держава через рік-півтора розкачалася. Я задаю питання, а чому з першого моменту не зреагувала держава? Чому не було виконано Конституцію, закон про правовий режим воєнного стану, закон про оборону? Чому не зреагували? Зараз людині погано, чому не реагують? Вона захворіла, чому нема реакції ніякої? Тому що людина не існує для цієї держави. Це цінностні речі. Тому я кажу, поки не буде інститутів держави в сфері освіти, медицини, дошкільної, які будуть поділяти цінність людську і працювати на людину, не буде воно працювати. Не буде. Чому? Дивіться, де відбувається відповідь на ці питання? Там, де ви живете.
А хто має повноваження вирішувати? Медичний фонд. Медичний фонд у Києві, а я в Полтаві. Ну, 360 кілометрів – це перша думка, яка в нас виникає. Перша думка. Тобто нас не існує з вами. Тепер, що ви будете, що з'явиться? Перше, що у вас з'являється, це шанс, що ваша проблема буде вирішена. Друге, у вас з'являється той, до кого ви можете звернутися, щоб це було вирішено. Ви сьогодні не знаєте, куди з бідою піти і звернутися. Ви не знаєте відповіді. Як ви зараз шукаєте відповідь? Виникає питання, ви в інтернеті. В інтернеті самі шукаєте, які ліки купувати, в яку школу, в який садок дітей віддавати і так далі. Ви самі шукаєте відповідь на питання. Ви нікому не потрібні в цій системі координат. Життя так склалося, що я родинно бачу, як це вирішується там. Там, у тій системі. Якщо ви дитину привели до лікаря, і в неї там чи синячок якийсь, чи, не дай Бог, вивих, лікар, я маю повідомити про це, куди треба. Повідомив. На другий раз прийшли, вибачте, але я маю повідомити, і до вас прийде комісія. Перевірити. Далі вас беруть на курси. Ви слухаєте місяць курси, як треба з дитиною поводити себе. Після цього до вас представляють людину, яка контролює це. Бо невідомо, чого в дитини синячок чи пальчик вивихнутий. Точно така ж система. Ви прийшли на роботу хворі, а що з вами сталося? Може, вас треба полікувати? Чого ви ходите на роботу, заражаєте співробітників? Я знаю ту систему. І я не розумію те, що в нас відбувається, бо воно втікає від людини. Там воно якби біля, і тебе весь час тормосять. А тут воно втікає. Тема із цим фондом медичним, вона мені покою не дає. Тому що я не розумію, як можна централізувати в системі надання медичних послуг всі ресурси. Тому у вас з'явиться шанс і у вас з'явиться можливість вирішувати питання, і інститути держави, і особа державна буде ходити за вами. Якщо цього не робити, ви будете бігати по установах. Ви будете заходити куди завгодно. Ваші проблеми ніхто не буде вирішувати. От я не був тут у міській раді, міськвиконкомі. Але я був уже в багатьох містах, знаю ситуацію. Сьогодні я маю на увазі. От заходиш в мерію, відкрито хол. У другу заходиш, стоїть поліцейський. Отут прямо. Я кажу, а як дощ? Він дивиться на мене незрозуміло. Кажу, а як люди прийдуть і дощ буде? Ну мені сказали, тут стоять. Розумієте, з чого починається вся ця справа? От це дев'яте місто, я ще раз кажу, я не був. Із восьми попередніх у двох містах можна зайти в хол, ну і від дощу. Всіх інших отак зайшов, і тут поліцейський, здрасте. Тобто ви розумієте, як воно побудовано? Нема людині місця тут взагалі, в принципі. Вона не потрібна цій системі. Тому якщо ми це розуміємо, нам треба міняти цю інституційну систему. Бо тут кадри не мають значення. Доброго дня, мене звати Ольга Очеретяна, місто Кременчук. У мене два питання. Одне стосується мови, тому що кілька років, ну багато вже років в нашій країні спекулюється питання, мовне питання. Це перше. І друге, медична реформа, яку вважають геноцидом проти українського народу. Ваше ставлення до цих двох питань? З останнього почну. Я вже дещо сказав. В мене є два моїх хороших знайомих. Це
колишній міністр Поліщук і колишній міністр Ємець. Так от, Ємець вважає, що це геноцид, а Поліщук, що це щастя. А я дивлюсь на них, кажу, ви розумієте, ви два міністри, а я виріс у лікарні, бо мама починала працювати санітаркою, потім молодшою сестрою. Я запах пеніциліна, я його можу придумати. Що таке пеніцилін, медики розуміють. Я його придумую собі, тому що я бродив по цих коридорах біля операційної. Я ще пам'ятаю, як бігали з подушками, пам'ятаєте, та коричнева подушка, зелена, металися от, по коридорах. Я пам'ятаю, як рвали зуби без наркозу, цей крик стояв такий, що бо виріс у цих умовах. Те, що я можу вам сказати, я можу порівняти цю систему, яка пропонується, з іншими. Я не розумію, як можна проводити реформу на засадах, які реалізовувалися 30 років назад. Ну що значить сьогодні запроваджувати те, що було зроблено в такій-то країні 30 років назад? Ми, по-моєму, хворі на всю голову, це точно. 30 років пройшло, за цей час змінилося все. Все змінилося. Районна поліклініка Макарівська, району, де я виріс, вона називалась імені Пирогова. Там був лікар Журавський, до якого з усього Радянського Союзу з'їжджалися, дивились, він хірург, як він робить операцію. У 2005 році я попав в ситуацію, коли втратив свідомість, і мене привезли в цю поліклініку. Я періодично приходив до тями і дуже добре пам'ятаю слова. Це я віце-прем'єр. Як головний лікар каже, везіть його звідси, тому що коньки зараз двине, і ми тут всі сядемо. Розумієте? Тобто все понятно. Все зрозуміло. Тобто це речі, про які я вам можу говорити. От, бо для мене, наприклад, централізація коштів – це корупція. Централізація повноважень – це корупція. У 2005 році, коли були віддали можливість закуповувати ліки і обладнання для регіонів і міст, Київ не знав, що таке корупція на закупівлі ліків. Це робили на місцях. Ну, мені яка справа. Сьогодні подивіться, ось у мене смс-ка декілька днів назад. Завезли такі-то ліки, термін використання прострочений на півтора року. Ось вам відповідь на питання. Це централізована закупівля. Тому, не дивлячись на те, що в мене два таких дорадники, які між собою бодаються, я не розумію, що таке робити реформу, яка 30 років назад робилася в іншій країні. Я не розумію цього. Записка. Сьогодні день народження Порошенка. Стосовно мовного питання. По рейтингу воно 21-е. От як до 21-го, я до нього так і відношусь. Чому? Якщо людина працює в державі, в державному органі, вона зобов'язана знати державну мову. Вона державний чиновник. Вона пише документи, вона складає відповідні речі, вона державний чиновник. Вона зобов'язана, це державна машина. Більше того, моя позиція така, не знаєш мови, тобі нічого йти туди, бо ти обличчя. Мені настільки соромно було, коли я приїхав в Білорусь. Перше, чого мене викликали в МЗС, мені показали ноти. Каже, подивіться, як ваші співробітники безграмотно пишуть. Оригінал то складається мовою державною, під нього підкладається переклад. Це вони мені казали. Тому для мене очевидна відповідь на це питання. Що стосується людей, то хоч шепчіть. Хоч говоріть космічною мовою, це не має абсолютно ніякого значення. Це люди. Система державна – це одне, люди – це їх права зовсім інші. В тому числі театри, спектаклі,
вистави і так далі. Я би з задоволенням був радий, якби в Україну на гастролі приїжджали французькі, німецькі, російські, британські театри, групи і так далі. Я люблю це. І наше різноманіття – це наше багатство. Інша справа, я ще раз кажу, це державна система. Там має бути чітка дисципліна і порядок. І з цього треба виходити. Це стосується органів місцевого самоврядування, це стосується судів, це стосується системи виконавчої влади, це стосується армії, це стосується центральних органів виконавчої влади і так далі. Що я ще не сказав в питаннях мови? Це наступне питання. Сьогодні день народження Порошенка, побажайте йому щось. На початку каденції я йому бажав, щоб він став великим. Сьогодні я йому бажаю, щоб його люди не побили ціпками. Тому що дуже навіть шанс є такий. Тому це максимально, що можу побажати. У нас із Петром Олексійовичем різні цінності. Для мене головна цінність – це людина, сім'я, а для нього головна цінність – це гроші. Ми знаходимося в різних абсолютно цінностних орієнтирах. Хоча й знаємо один одного дуже давно, і розуміємо, наскільки ми різні. Тому, що є, то є. Доброго дня, Євгеній Мікевич, координатор програм Комітету виборців України в Полтавській області. Власне, хотів, користуючись нагодою, задати вам три питання. Перше, зараз дискутується зміна виборчого законодавства, зокрема так звані відкриті списки, прийняття кодифікації виборчого законодавства, виборчий кодекс. Яке ваше ставлення, як ви бачите ці процеси і кінцевий результат? Другий момент. Влітку мав досвід читати ряд семінарів і тренінгів, спілкуватися з таким певним колом людей. Ви теж, як на мене, належите до такого кола, кола інтелектуалів. Власне, зрозуміло, що зараз світові тренди і долю держави багато чому визначають саме технології і інтелектуальний потенціал. Які ви бачите кроки має зробити українське суспільство, економіка, керівництво для того, щоб Україна не лишилася на маргінесі, а власне інтелектуально продукувала навіть ідеї і можливості на світ? І третій момент – це як ви бачите молодіжну політику, розвиток молодіжної сфери, тому що зараз цим дуже судорожно. Дякую. Перше питання. Я обирався до парламенту українського за всіма системами. Починав з двохтурової мажоритарки, пропорційна, змішана і так далі. Тобто нема такої системи, ну, фантазія українців не придумала, якою я не обирався до парламенту. Прихильником якої системи я є. Все залежить від того, яку ми поставили мету. Якщо ми хочемо на даному етапі вернути у парламент розум, досвід, освіту, тому що це нам крайньо необхідно, то єдина система, яка дозволяє створити конкуренцію грошам, це мажоритарна двохтурова система абсолютної більшості. Умова тільки одна – висунення від партії. Те, що зараз кон'юнктурно проходить, це доб'є партії, бо там всередині конкуренція створюється. Просто знищить партії. Далі. У нас усі партії будуть існувати тільки на Печерську. Більш ніде. Ми зовсім перервемо спілкування депутатського корпусу із громадянами. Перед вами зараз стоїть людина, яка в 94-95 році виїжджала до людей, які перекривали Варшавську трасу, Південно-Західну залізницю. Ви прекрасно розумієте, до невиплачених пенсій, заробітних плат тодішній депутат абсолютно ніякого відношення не мав. Але я їхав, бо знав, що це мої виборці, що їм треба допомагати. Розумієте?
Я займався чим? Виясненням питання меж між людьми, дитячими садками, пам'ятниками. От коли мені кажуть, що там такий-то вирішив таку проблему, моя перша робота, у травні, 10 травня я заходжу в парламент, а через декілька місяців, через 2 місяці падає пам'ятник невідомому солдату. Мені довелося в найкоротші терміни, тому що мітинги проходять, робити. Я знаю, що таке от 27 років депутату і що таке поставить цей пам'ятник, щоб не позориться. Скільки це, яке це пекло треба пройти. Але ти з людьми, ти з ними працюєш, ти вирішуєш, ти з ними контактуєш. Що зараз ми робимо? Мало того, що ми відірвали цих людей від депутата, то ми ще всередині погубили партії. Тому що виходить так, депутатом стає хто, той, хто менше набрав голосів. А як же він буде вічі дивитися своєму однопартійцю? А при чому же тут список? Тому моя позиція однозначна. Це двохтурова мажоритарка абсолютної більшості. Чому абсолютної? Тому що прийти проголосувати – це не тільки право, це обов'язок. Нічого сидіть вдома, охкать, ахкать, розказувати, що погано, і при цьому плювати на вибори. Хочеш, щоб краще, йди і голосуй. Обирай того, кого хочеш, але йди і голосуй. Більше того. Мені здається, що наступив момент, коли треба вводити адміністративну відповідальність за те, що не ходять на вибори. Іди і голосуй. Наступне – технології. Технології можуть прийти тільки тоді, коли держава буде демонструвати розв'язання проблем не вчорашніми інструментами, а завтрашніми. Тема освіти, тема науки, тема переходу на черговий технологічний уклад. Я коли слухаю зараз от окремих політиків, кажуть, 4-й, 5-й, 6-й. Ну це залежить від того, як суспільство приймає це, як воно розуміє і як держава ці процеси веде. Тому очевидно, що від політики держави в галузі технології залежить, як вони будуть запроваджуватися. Одна тільки умова. Я не вірю в здатність нинішньої держави інституційно, технологічно перейти на інший уклад. Ну не може вона це зробити. Ну не може в силу того, що вона дряхла. Вона на біду, таку як війна, не реагує. А ви хочете сказати, що вона здатна задуматися про наступне. Ну якщо ми віримо це, давайте зайдемо в аудиторію будь-якого вузу. Бо там же, окрім того, що там відсутні ресурси, там же ще знання вчорашні даються в багатьох випадках. Вчорашні. Не завтрашні, а вчорашні. Молодь. Це величезна біда. Ось дивіться, яка штука. Яке нещастя ми переживаємо. Ми знаходимося в так званій демографічній ямі. Чому? Фактично з 1905 року, з початку війни російсько-японської, кількість населення України різко почала зменшуватися. Ми пройшли через 2 світові війни, 2 голодомори, репресії. В Україні відсутні 2 покоління. 2 покоління – це ненароджені діти. Не випадково. Я прийшов в парламент, мені 27, Юхновський, Чорновіл, Гори, їм за 60. Між нами 40 років. Це 2 покоління. Звідси тема молоді – це підготовки молоді, це тема номер один. Наприклад, працюючи віце-прем'єром, я казав так, призначають керівника відомства чи регіону. Я просив його, Володимир Іванович, перша умова – працюй, збери 5-6 молодих людей, готуйте їх до роботи, щоб вони завтра будуть керувати в області, в міністерстві, в відомстві і так далі. Чому в українських умовах мало мати гарвардський диплом
треба розуміти, з чим ти маєш справу. Ми не вирвемо ситуацію, якщо ми прийдемо з тим інструментом на нашій традиції. Нам треба посадити сивочолих, які знають, що робилось, і молодих, які знають, що буде робитися. Тому що останні 4 роки ж прекрасно показали. Що в нього диплом? Що? Він не знає, з чим він має справу. Невже не показала ситуація з війною? Люди прийшли, які не знали, які військові частини є, чим вони займаються, до чого вони здатні, яке в них озброєння, яке призначення. Заперли у Крим штурмовий батальйон, який вийшов через півроку, як там уже була Російська Федерація. Не знали про те, що він туди зайшов. Тому тема «знач», «уміть» і «могти» – це абсолютно різні речі. Тому тема кадрів і залучення молоді як завтрашньої – це тема селекції кадрів. Пам'ятаєте рішення? Кадровий резерв. Це ж не випадкові рішення. Кадровий резерв є в усіх країнах. Це підготовка тих, хто може управляти. Це школа, це тренування, це знання відповідні. А в нас кожного року вимітають до прибиральниці. Прибиральниця – це таке, а керівник департаменту – це зовсім інше. Тому тут є надзадача, як з одного боку готувати, з іншого боку залучати і стимулювати залучення. Поки що на подібних зустрічах, коли молоді люди мені задають питання, я відповідаю їм тільки одне. Треба мати погостріші лікті і посильніше ними працювати. Іншого шансу в них нема. Просто нема. І все. Дозвольте, будь ласка, записку. Як ви думаєте, чи потрібні Україні депутати, 450 депутатів в Верховній Раді, чи можливо зробити так, щоб їх було 200, та Рада була дієвіша? Якщо так, яким чином? Є проста формула. Від 100 тисяч населення один депутат. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, 42 мільйони, тобто український парламент має бути у відповідності міжнародних норм представництва 400 депутатів. Тому я до цього відношуся не як до математики, а як до можливості людини достукатися. Але якщо збережеться, чи буде прийнята та система, яка зараз лобіюється, це втрачає будь-який сенс, розумієте? Воно абсолютно безпредметна розмова. Інша справа, якщо це, скажімо, мажоритарка, про яку я кажу, тоді зрозуміло, кого він представляє, яку політичну силу, який зв'язок із людьми і так далі. Наступна записка. Чи можливо... Давайте. Мікрофон подайте, будь ласка. Доброго дня. Я Лариса Копа, журналіст. Роман Петрович, я дуже давно вас знаю. І ще коли ви були віце-прем'єром, зустрічалися на моїх зібраннях щодо питань децентралізації. В Луганськ їздила, інтерв'ю вас брала. І тоді так вірилося про те, що така інтелектуальна команда, прогресивна, прийшла на чоло державу. Але все так викликало розчарування, і слова нашого великого поета Івана Петровича Кодерезького, якого ви згадали на початку виступу, де згода в сімействі, вона наче переслідує нашу державу і як пороблено, кажуть, в Україні. То де ж та згода? Чому немає? Ви були на вищих щаблях влади. Що відбувається і зараз, після Майдану Гідності, що відбувається в Україні? Де ви говорите про те, що треба школу кадрів, але ми не ростемо, а беремо кадри з різних країн? Де ще в світі таке відбувається? Чому так відбувається? Дякую. Тема згоди. Давайте уявимо, що Київ має 10% від тих повноважень, які він зараз має.
А все інше розпишемо від громади первинної, району і області. Як ви думаєте, там будуть конфлікти звернути? Їх на 90% буде менше. Про що це говорить? Причиною конфлікту завжди є інтерес. Фінансовий, майновий, адміністративний і так далі. Тому я тоді і казав, тоді, будучи в Луганську, в Дніпрі, в Харкові, або ми це робимо, ви ж пам'ятаєте, я можу процитувати себе із будь-якої зустрічі. Що я тоді сказав у Луганську? Або ми це робимо, і соціальне напруження буде падати, або це напруження приведе до конфлікту. Я розумів, що відбувається. Ну, якщо в області у третьому тисячолітті в двох третинах населених пунктів не було води, ну, зрозуміло, що відбувається. І при тому на два регіони 18 мільярдів щороку доларів йшло дотацій. Тобто, ну, ясно було, що відбувається. Ситуація і зараз, вона точнісінько така. Проблема не в тому, люди всі сваряться. Сусід з сусідом, дружина з чоловіком, батько з дітьми. Всі сваряться, всі конфліктують. Проблема в тому, щоб цей конфлікт не носив ґрунт, який приводить до гарячого конфлікту, до бійки, до стрілянини і так далі, до руйнування держави. Так от, якщо ми не поміняємо формат держави, конфлікт буде постійно там. Ну як же, от як відмовиться прем'єр-міністру від того, щоб зранку заходити і ділити на цю область 10 мільйонів, на цю 20, на цю 30. Ви розумієте, що відбувається? Воно ж нічого не змінилося. Тепер питання, а чого ти ділиш там? Чого ти там ділиш? Для чого туди заганяти цей ресурс? Він же потрібен тут. Почали робити тут. Подивіться, зараз щось там почали міняти. Дивіться, яка статистика. Станом на минулий тиждень. На депозитних рахунках 48 мільярдів коштів місцевих бюджетів. 48 мільярдів. Це кошти, які мали працювати. Дороги, фундаменти, дахи. Це ще ж не все. 8 мільярдів бюджетних коштів на депозитних рахунках навчальних закладів. Я коли все це бачу, далі. 180 мільярдів на так званому медичному рахунку. Ну, люди добрі, ну це бюджетні кошти, вони мають працювати на людей. Ну, що ви виробляєте? Ніхто ж не говорить, що в тебе ці кошти. Зайти неможливо в населений пункт, зато кошти на депозитному рахунку. Тому у даному випадку я дотримуюся позиції. Чим менше концентрація повноважень і ресурсів, тим менший привід для зловживання, тим менший привід для конфлікту, тим менший привід для дискусії, тим більше шанс до згоди. Я не випадково сьогодні сказав про те, що я не бачу здатності української держави вирішити питання землі. Я не бачу в більшості питань, про які ми з вами говорили, здатності держави вирішити. Бо якби вона могла хоча б в одному питанні, такому як оборона, вирішити, патронний завод би був збудований. Ну, бляха, ну як можна за більше 4 років не збудувати патронний завод? Поясніть мені, імпортувати зараз патрони. 5 років. Це означає, що очевидно, що є дуже серйозні, глибокі помилки. Зараз вже очевидно, що без приватного інтересу в сфері оборони і безпеки ми не справимося з матеріально-технічним оснащенням Збройних сил України. Тому я знаю, як можуть люди домовитися. Я не вірю, що при можливості управляти такими ресурсами можуть домовитися там. Давайте дамо, а потім. Добрий день, Людмила Мірошниченко, директор будівельної фірми «Памір», місто Жилінка.
Перше, я хочу сказати, що Любінка – це саме віддалений район, саме депресивний, він межує з Київською областю. У нас немає виробництва і рівень життя значно нижчий, ніж в інших районах. Я як керівник підприємства на сьогоднішній день хочу сказати, дуже гостро стоїть проблема дефіциту робочих рук. В зв'язку з тим, що в зв'язку з безвізом доблесно були відчинені всі кордони, і людям ніхто не пояснив, яка перспектива буде через 5 чи 10 років, всі кинули на сиджені місця, не дивлячись на кваліфікацію, і зараз вони просто гарують, буду не дуже політкоректна, на Ляха чи на іншого якогось пана. Скажіть мені, будь ласка, чому перед тим, як зробити такий важливий крок, як безвіз, не була проведена робота, не були люди поінформовані, що через 5 і через 10 років вони повернуться в цю країну, вони будуть без професії, вони будуть поза системою координат, яка буде на той час цій країні? Чому ніхто не сказав, що буде зруйнована система координат їхніх сімей? Ми прекрасно розуміємо, люди, які виїжджають, вони попрацювали, вони відпочили, вони переночували і знову на роботу. І це викликає в людей небажання більше щось робити, бо вдома треба робити. Там коханець, там коханка, діти залишаються тут, дружини залишаються тут. Чому не була проведена робота? Це питання номер один. І друге питання. За специфікою своєї роботи, ми працюємо в бюджетних установах також, дуже гостро стоїть питання, не знаю, як в інших районах, у нашому, це сільські клуби. На якому вони рівні? 27 років ніхто нічого не робив. Ні в одному немає опалення. Зали, які були раніше гарні і могли приймати там артистів чи ще щось, вони з проваленими дахами. Буквально кожен клуб знаходить якусь там маленьку комірчину, де опалюється губкою. Це в наш час, в сучасний час. Люди працюють на голому ентузіазмі. І тому мені хочеться задати таке питання, я думаю, ви зможете мені відповісти. Чи не здається вам, що з огляду на ці два моменти, які я озвучила, в цій країні ведеться не тільки кривава війна, а й безкровна. Все робиться для того, щоб завтра люди нічого не змогли вирішити, щоб вони не мали ніяких важелів впливу на людей, яких вони обирають до влади, і наскільки буде все розвалено, що люди будуть згодні на якийсь мінімум, аби тільки якось триматися на плаву. Дякую. Дякую. От давайте зараз підійдемо до першого питання, тільки з іншого боку. От з точки зору людина, як казала моя перша директор школи, вона казала так, людина риба шукає де глибше, а людина де краще. Давайте виходити з того. Ми зараз не будемо з вами управляти людиною, а підемо за її інтересом. Чого вона поїхала туди? Бо там краще. Там краще. Чого вона поїхала звідси? Бо тут гірше. Значить, задача яка? Зробити тут краще, щоб звідки їхали. Ну, ви ж ще пам'ятаєте, коли поляки приїжджали сюди за кип'ятильниками, прасками, подовжувачами, розетками і так далі. Ви це ще пам'ятаєте? Доїжджали аж до Полтави, це правда. Перше. Друге. Дивіться. Ми заявили про те, що ми рухаємося до Європи. Значить, людина має право обирати, де вона буде працювати, де вона буде жити. Це її право. Ага, у вас, у нас ситуація з робочими руками. Чому? Розбираємося. Перше, платять там більше. Друге. Умови кращі. Третє. Ага, так тут ще ж і паспорт дають. Попрацював. Раз 300 євро, я вже громадянин Угорщини. А я ж тепер можу їхати не тільки в Угорщину. Тому давайте вертаємося назад. Це право людини обирати місце, де жити, і там краще поїхали. Ось перед вами стоїть людина, яка у 2011 році, коли Литва вступила в Європейський Союз, я був послом України в Білорусі, а це 123 кілометри від Мінська до Вільнюса. Я туди їздив на вихідні.
Коли ви заходили в магазин, в ресторан, там уже не було жодної людини, яка розуміла російську, і ще не було жодної людини, яка розуміла англійську. Це був повний абзац. У 2011 році 43% працездатних литовців виїхало в Європу. 43%. Парламент Великобританії спеціально приймав закон про обмеження доступу литовців до ринку праці. Литва – це 2,5 мільйони населення. Ви уявляєте, що відбулося? У 2012 році всі ці люди повернулися. Країна змінилася. При цьому вони вже приїхали і вони не ремонтували автомобіль за пів літру. Вони аби як не будували, аби як не закладали фундамент і так далі. Вони вже там навчилися. Тому задача яка? На сьогоднішній день державною політикою треба стимулювати вас, як бізнесмена, бізнесвумен. А це можна робити через податки, через підтримку певної галузі, щоб ви що робили? Ви йому більше платили, ви легалізували зарплату, ви створили умови, як працедавець, ви, а для цього вам треба підтримка держави, щоб він сказав, ні, я не хочу в Польщі, я не хочу в Угорщині. Мені тут у Гребінках краще. Тут краще, тут моя сім'я, тут моя родина і так далі. Бачите, я кажу про політику держави, вашої підтримки для того, що ви як працедавець це зробили. Воно тільки так буде, воно по-іншому не буде. Вони повернуться сюди, якщо держава українська зміниться і змінить своє відношення до бізнесу, до працедавців. І це стосується і фермера, і будівельного бізнесу, і промисловості, це стосується всього. Інструментів держави безліч для того, щоб це відбулося. І ви заробляли гроші, і вони могли, працюючи на вас, заробляти гроші для своєї сім'ї. Я категоричний противник, щоб ставити бар'єр на шляху в людей, які хочуть жити краще. Це проблема української держави і її ідіотської політики по відношенню і до працівника, і до працедавця, чому робочі руки виїжджають. Я сам у цьому році допомагав багатьом фермерам, які вирощують ягоди, готувати в центрах перепідготовки обріщиків, кущів, дерев і так далі. Я розумію, про що ви зараз сказали. В Закарпатті в день платять 800 гривень за обрізку. В цьому році не набрали людей. Просто нема. Нема 800 гривень в день обрізка. Нема людей, просто відмовляються. Вони всі поїхали туди. Очевидно, що в даному випадку, ну як би робив я? Я би запросив вас і тих, хто займається цим бізнесом, що вам треба, щоб ви могли платити зарплату таку, щоб люди вернулися. Ви б сказали, перше, друге, третє. Сказали, міняємо закон, міняємо систему оподаткування, будь ласка. Але давайте вертати людей. Тільки в такий спосіб. Ніяких адміністративних інструментів. Так, і друге, будинки культури. До того часу, поки інституційно в Україні не зміниться відношення до місцевого самоврядування, до людини, про те, що ви сказали, можна тільки мріяти. Це мрії. Це мрії. Я сам виріс в селі. Я сам виріс в бібліотеці сільській. Її вже нема. Будинок культури ще стоїть, але там, окрім пацюків, там уже нікого не буває ніколи. А між іншим, я там навчився грати на гітарі, я там жив у бібліотеці, я там ходив в кіно кожен день, а в п'ятницю, в суботу і неділю були дитячі сеанси і вечірні сеанси. Тому я все це добре розумію.
Але при нинішній ситуації, якщо модель ця не зміниться, все, що ми з вами говоримо на цю тему, це мрії. Дозволю собі деякі записки про землю. Створення ТГ про себе скаже потім само, а зараз земля фермера перейшла в ОТГ і іншого району, а податки в фіскальну службу треба платити за місцем реєстрації. І недоїмки, і штрафи. Як би перехідний період зверталися на гарячу лінію до Гройсмана, все без відповіді. Це про що я казав. Це що вас уже мучать, а зараз буде людина оформляти документи на землю. Вона в одному місці, а реєстр в другому. Він до нього прийде і каже, що ти сюди прийшов? Іди туди. Таке прийде, а у нас нема ще реєстру, він там. Це те, про що я вам казав. Що треба було зробити? Я говорив про це віце-прем'єру 3 роки назад. Причому я йому сказав в ультимативній формі. У вас є 2 місяці прибрати адміністрацію з району і створити райони самоврядними одиницями. Нічого не міняйте. Нічого. Всіх депутатів в районну раду, всіх сільських голів в районну раду, ото ваша територія, у вас один реєстр, одне управління внутрішніх справ, одна податкова, працюйте разом. Не вздумайте ламати систему. Ну, сьогодні є то, що. Що таке ОТГ? Це, ну, м'яко скажу, утворення під людину. Не більше, не менше. Утворення під людину. Це величезна помилка. Я відношусь до того, що робиться в питаннях ОТГ, як до експерименту. 34%, лише 34% створених ОТГ подають признаки життя. 66% вони від народження. Безперспективні абсолютно. Тому тема сплати – це тема того ж самого порядку. Я попробую з ними поговорити на питання, бо тут абсолютно правильно, тут не зрозуміло, як поступити треба. Я ще хочу, давайте зробимо таким чином. Мені деталі треба деякі зрозуміти тут. Бо я не зовсім, як каже класик, вкурив. Прошу. Романе Петровичу, свого часу ви були співавтором Конституції України, а також робили спробу проведення адмінреформ. На сьогодні проводиться адмінреформа, яка не врегульована. Ваше бачення щодо такої реформи, вирішення проблем. На вашу думку, повинна завершитися реформа. Ви пам'ятаєте, як тоді ми пропонували внести зміни в Конституцію, внести зміни в закон про місцеву адміністрацію, внести зміни в закон про місцеве самоврядування, внести зміни в бюджетний кодекс, прийняти закони про місцеве самоврядування в області, в районі, в громаді. Те, що сьогодні робиться, воно неконституційно, законами не врегульовано, перспектива в нього плачевна. Я би зараз зробив би таким чином. Все це обережно подивився. Все, що добре, не треба ламати. Не треба. Треба перестати рушити і ламати. Все, що зроблено неправильно, треба вертатися до питання. Треба вносити зміни в Конституцію. Треба приймати цілий ряд законодавчих актів. Треба повноваження і кошти передавати туди в громади. Не говорити, а передавати. Чому ми тоді їздили і говорили з людьми? Ми їздили і говорили, тому що розуміли. Треба пояснювати людям. Треба пояснювати. А не просто говорити лозунгами. Тому нинішній експеримент в 34% вдалий, в 60% він провалився. Наступне питання. В связи з фактическим началом избирательной кампании, могли б ви стати ініціатором підписання між кандидатами мораторія на запрет использования предвиборної риторики тем, которые сегодня разделяют общество, язык и религия. Ну, тема мови, я вам сказав, вона 21-ша. Тема релігії. Якщо ви маєте на увазі Томос, то він об'єднує, а не роз'єднує. Ну, як вам сказати?
Якщо церква використовує це як агентура ФСБ, то я не розумію, куди дивилася Служба безпеки. Це правда те, що я сказав. Ну, що тут говорити? Тому тут і мови ніякої немає. Для мене, зрозумійте правильно, я для священника відношусь як до людини, яка в рясі. Не більше, не менше. Це людина в рясі. Якщо він закон чтить і дотримується, хвала йому і шана. Якщо ні, туди ж, куди і всіх. Тому, повірте мені, я не розрізняю, бо це людина в рясі. Я не відношусь до них, як до богів. Бог там. Церква – це будинок. Місце, де я спілкуюся з Богом, мені перекладача не треба. Я дуже багато прожив і бачив горя, щоб між мною і ним стояв посередині. Тому якщо став, одягнув рясу. Закон. Вийшов за межі закону туди, куди всі. 4 кримінальні справи на одеського митрополита Гафанела. 4. Чому ні одна не дана ход? Воно не роз'єднує. Я проти агентів в рясах. Я за тих, хто служить Господу і людям. Ще одна річ. Мені кажуть, церква від'єднана від держави, і як там, і школи, і держави, щось там, якась залунна фраза, да? Красива. Вибачте, а церква що, соціально безвідповідальна? Ви що, не бачите, що окремі священники – це бізнесмени в рясах? Значить, як зібрати, то давай, а як бідному допомогти, то нізя? Так поїдьте в Польщу, подивіться, скільки сиротинців опікаються церквою. Тобто, документи про народження, смерть і одруження цих самозваних держав можна визнавати. Питання, а що, церква не може там це зробити? 2000 років вона це робила. Документ про народження може зробити церква? Далі. Там 2/3 населення на окупованій зоні – це люди позапенсійного віку. Я, як держава, готовий вам віддати гроші. Допоможіть тим людям. Знаєте, скільки там приходів? 461. Із них більше 200 – це протестантські. Решту діять Московський патріархат і Київський патріархат. Один сиротинець, один, який знаходиться під опікою Київського патріархату. Я стільки знаю у цій царині, що зі мною говорити неможливо. Я їх збирав усіх. Всіх. От 4 є, я їх збирав. Що ви можете робити? Перше, друге, третє. Людей можете допомогти там? Можемо. Тільки треба підготувати фахівців. Далі. Можете на себе взяти реєстр народжуваності? Можемо. Треба підготувати людей. Я вас запевняю. Оце, якщо мені в житті вдасться, перше, що буде зроблено, оцю всю цю бумажну тяганину, народження, шлюб, то все буде туди віддано. Ото ви 2000 вели ті речі, ведіть і далі. Знаєте, я коли захотів дізнатися про свою генеалогічну спадщину, про... ну, мені сказали, іди церковні книги читай. Нормально. То я пішов, прочитав. Хай займаються ділом. Ділом. Бо церква має бути відповідальна перед суспільством. Я на цьому наголошую. Це дуже важливо. Запитання, будь ласка. Он, чоловік в червоній ковтині.
Доброго дня, пане Романе. Володимир Паршевлюк, редактор сайту міста Полтава на 532. З контексту вашого виступу будуть питання. Ви сказали, що суспільство воює, держава не воює. Яким є ваше бачення, як можна було б закінчити війну? Чи це військова операція? І з огляду на це, якими ресурсами? Тобто, скільки жертв ми готові покласти за те, щоб звільнити свою територію? Хотілося, щоб ви сказали про це. Друге питання стосовно медичної реформи. Ви зауважили, що ми робимо реформу, яку 30 років тому зробили в іншій країні. На мій погляд, Україна років на 70 відстає від цивілізованого європейського світу, тому це не надто дивно, що ми робимо реформи, які зробили інші країни ще на початку століття чи всередині. Скажіть, на ваш погляд, чи буде така реформа, яку нинішнє українське суспільство пострадянської країни, не реформованої, сприйме не як геноцид? Ви сказали, що їздили, пояснювали. Зараз також їздять, пояснюють переваги медичної реформи. То чи буде така реформа, яку сприймуть як плану? Дякую. Перше, я переконаний, що з того 2005 року в тому, що насильно щасливим нікого зробити не можна. Це перша теза. Насильно ви не зробите людину щасливою. Тобто їй треба пояснити, що ви робите. І для чого це робиться. Якщо вашою цінністю, нашою цінністю в роботі є людина, то ви вибудовуєте кроки реформи таким чином, щоб вона розуміла, що ви робите, і що їй від цього стає краще. Не може робитися механізмом ситуація так, щоб коли надрізали, то зразу все вирішено було. Надрізали, опухоль видалили, зашили, поступово-поступово людина відужує. 70 років. 70 років назад така країна, як Сінгапур, була центром наркоторгівлі і світовим центром проституції. Сьогодні це найсильніша країна світу. 70 років. Тема років – це тема рішень, які приймаються. Я ще раз кажу, не можна в третьому тисячолітті застосовувати ті інструменти, які застосовувалися в другому тисячолітті, чи 30 років назад. Чому? Бо людина повинна бачити відповідь в завтрашньому дні. Тому з моєї точки зору, якщо ми застосовуємо інструменти, це мають бути інструменти завтрашнього дня. Ну, зокрема, якщо ми на сьогоднішній день завдяки IT-технології можемо забезпечити прямий канал людини і центрального бюджету, то на що ми город городимо? Ну дивіться, сьогодні кожна людина має податковий код. Ну, тут же є люди, які займаються IT-технологією. Ми ж розуміємо прекрасно, що сьогодні з центрального бюджету, завдяки IT-технології, ми можемо мати зв'язок з кожним індивідуумом. Так що ж ми город городимо? Я вам трошки хочу відкривати те, про що я не буду казати більше аудиторії, тому що, ну, що не скажи, так крадуть. Ну для чого город городить, коли сьогодні там бюджет, там фінанси, а тут людина, все? Які посередники? Це ж саме стосується здоров'я людини. У вас телефон є там рамка здоров'я, пульс, температура і так далі. Не ясно, що? Ну це ж завтрашній день. Між іншим, більше 56% українських селян по опитуваннях черпають інформацію з соціальних мереж. Це, щоб ми розуміли, бо мені зараз кажуть, так не всі ж. Та ну, не всі ж. Це якщо держава старатися не буде, то буде і далі не всі ж. А насправді
майбутні технології дають відповідь на масу питань, про які ми говоримо. Починаючи від того, що якщо чіп на безвіз є, а чому в паспорті не може бути чіп на пенсію, на розрахунки? Для чого посередині? Для чого платити 3% банку, коли є прямий канал? Я багато чого в цьому плані можу вам розказати. Чи можуть бути реформи? Реформи тільки тоді є реформи, коли вони відбуваються на основі ціннісного орієнтиру. От ми з вами можемо багато говорити про діяльність тих відомств, програм і так далі. Якщо ми не зрозуміємо, що цінностним орієнтиром є людина і навколо цього все групується, всі інші маневри не мають ніякого сенсу. От ви підняли тему війни. П'ятий рік іде війна. Я вас прошу, зараз верніться, візьміть, відкрийте статути Збройних сил України. Там основною цінністю є матеріально-технічний ресурс, не солдат. Все. Я в багатьох аудиторіях казав, якщо в армії оборони Ізраїля записано, що солдат має право здати будь-яку інформацію для врятування свого життя, то це означає, що він головна цінність – солдат. А якщо додати до цього, що ви там офіцера взагалі не побачите, як розум армії, то про яку армію можна говорити? Якщо для неї солдат – це вторинний, офіцер там не потрібен, бо ні про нього, ні про його сім'ю ніхто дбати не буде, так чого має черговий раз дефіцит з набором в армію? Тому тільки в буйних головах, при таких умовах, намалюється тема військової операції. Бо я розумію, чим це закінчиться в такій ситуації. Я сприймав мінські переговори як паузу для того, щоб була відмобілізована армія. Пауза може тривати півроку, рік, не п'ятий рік. Я прекрасно розумію, що патронний завод в Луганську залишився там. Декілька ВПКовських заводів залишились там. Треба час, але не 5 років. Але за 5 років не розуміти, що там солдат – головна цінність і офіцер, і не поміняти статути, вони ж радянські. Тут більшість чоловіків служили в радянській армії. Що головна цінність? Автомат Калашникова. Не дай Бог ти його згубиш. Не дай Бог! Він, зараза, той автомат із 10-9 не стріляли. Знаєте, що служив, вони не стріляли просто. Але він головна цінність. А ти при ньому його, будь ласка, змаж, погладь і так далі. Ти потім, як солдат. Так воно ж так залишилося. І ви хочете сказати, що така армія може перемогти? Добре, що з'явились волонтери, які трохи оділи. Навезли кіларових шоломів. Я вам рекомендую, подивіться, будь ласка, військових училищах. Хлопці вже побували там, вже одягли кіларові шоломи, стали студентами військових училищах, їх на навчання ведуть і одягають радянську каску. Зразка 1940 року. Це дебілом треба бути, розумієте? І тому про яку військову операцію ми говоримо? Якщо ви не вірите мені, просто подивіться на там зйомки, в яких умовах цей солдат перебуває. Да, трошки заплатили. Він уже не злидарює, уже не банки консервні із сіл привозять, не картоплю від людей. В нього щось там вже є одягнуть, щось там на коліна одягли, там якийсь індивідуальний захист, якийсь бронежилет. Але ж відношення до нього, яке до нього відношення?
Тому, на жаль, поки що пройтися по Хрещатику можна. Можна пройтись по Хрещатику, непогано. Але це не означає, що можна перемогти з такого противника. Тому я знаю, я відповідаю за кожне слово, яке я зараз озвучив. Роман Петрович, я буду вашим годинником, вже нас час піджимає. Пропоную останнє питання і записки ще прочитати. Що буде з Пенсійним фондом України в 2019 році? Яке ваше бачення? Там 12 мільярдів дефіциту. 12 мільярдів. Є декілька варіантів. Бюджет ці гроші дасть. Варіант перший. Варіант другий. Включиться станок. І тоді інфляція. Третій варіант. Ну, для подолання бюджетного розриву нациганять щось. І це означає, до 7 мільярдів виплат наступного року додається ще зовнішніх зобов'язань. Там внутрішніх 6 мільярдів і зовнішніх 7 мільярдів. До речі, я третій рік про це кажу. Думайте про зовнішні зобов'язання 2019 року, бо двоє виборів, 7 мільярдів доларів зовнішнього боргу, 6 мільярдів внутрішнього боргу. Ви уявляєте, як можуть розіграти цей спектакль з усіх сторін? Тому там дирка. Я думаю, що якщо в цьому році ще якось ситуація може бути, які способи лікування? Я б на сьогоднішній день всі 100% акцій Укрзалізниці, Нафтогазу, всі віддав би Пенсійному фонду. Всі доходи звідти 100%. Це батьки наші своїми руками творили, вони мають, як пенсіонери, отримувати з того дохід. Це їх. І ці монополії мають 100% акцій лежати там. Тоді ми проявили якусь крок до справедливості. І не тільки ці підприємства. На цим треба думати і пропонувати інші варіанти. Шановні учасники зустрічі дискусії, дякуємо вам за участь у цій зустрічі. На жаль, змушені її завершувати. Пропоную, якщо хтось хоче сфотографуватися, можна тут зараз з Романом Петровичем сфотографуватися, поки виставляться камери, потім буде короткий брифінг. Дякую всім. Дякую вам за розмову.